Маленький крок до великої гри. В Івано-Франківську на заняття з футболу кличуть дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Їх організовують у межах проєкту «Спортивний наставник». Ідея допомагати малечі опановувати спортивну професію, каже координатор ініціативи Артур Курильченко, зародилася ще в його рідному Харкові. Тім, через бойові дії проєкт довелося релокувати. Так як війна нас заставила трошки переїхати, ось тому зараз прийшла ідея те ж саме тут зробити. Звернулися до міської ради, щоб вони нам допомогли з локацією. Ось, допомогли нам відібрати дітей, які підходять по деяким критеріям. Мало забезпечення родини, може у когось батьки з ЗСУ, не дай Бог, може у когось там інваліди, ну і так далі. Ось ці такі тяжкі критерії, тобто з такими критеріями ми беремо діток. Для участі у проєкті відберуть 15 дітей віком від 5 до 12 років. Тренувати їх будуть безкоштовно. Крім того, малечу забезпечать інвентарем та формою. Враховуючи попередній досвід, каже Артур, хлопці, що проходять навчання, отримують гарний старт для майбутньої спортивної кар'єри. Як показав досвід, що через рік, через два деякі з цих дітей попали в гарні академії. Тобто ми їх розвиваємо і рекомендуємо, якщо ми бачимо, що їхній талант на гарному рівні, то ми рекомендуємо їх до академії. Деякі хлопчики вже в академіях і далі розвиваються. Тобто у них вже маленька мрія їхня здійснилася. Тобто вони ще не футболісти, але вони попали в середовище, де розвиваються футболісти. Стартують заняття з 1 вересня. Їх проводитимуть на базі ліцею номер 28. Заявку, каже координатор проєкту, можна подавати до 21 серпня включно. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.